У кожної людини є своя книжкова полиця, на якій вона тримає твори, що любить найбільше. Або такий, з якими зараз працює, або такий, який радить прочитати. Є така полиця і в мене. На ній зібрані книжки різних епох, жанрів і стилів, але всіх їх об'єднує одне. Вони, кожна по-своєму, розкривають українську душу. Можливо, хоча б одна книжка з моєї полиці захопить вас настільки, що ви захочете її прочитати. Отже, я запрошую вас до літературних пригод.